У Конголеській провінції Касаї триває скоєння військових злочинів. Їх роблять і повстанці, і бойовики народного ополчення, яких підтримують Збройні сили Демократичної Республіки Конго. Про це повідомляє група міжнародних експертів у своїй доповіді Раді ООН із прав людини. Мы узнали о множестве зверств, убийств и изнасилований. Людям наносят увечья, их обезглавливают, преследуют, сжигают их дома. Международная команда экспертов по ситуации в Касае пришла к выводу, что там происходит внутренний вооруженный конфликт, в ходе которого были совершены военные преступления и преступления против человечности. Доповідь склала на підставі показань більш ніж 500 постраждалих, свідків злочинів і тих, хто їх здійснював. У збройному конфлікті з одного боку бере участь угрупування Камуїна НСАПО. Воно підняло повстання в серпні 2016 року після вбивства очільника угрупування. Здебільшого складається з представників народності Лубу, а також в його лавах багато дітей і підлітків. З повстанцями за підтримки армії воює об'єднання ополченців Банамура, що складається з представників народності Чокве. В обох угрупованнях є чаклуни. Вони проводять ритуали, які нібито захищають бійців від загибелі. Причина насилия, конечно, не в этом, но это инструмент для вербовки людей, для того, чтобы убедить их в непобедимости. Это похоже на орудие войны. Причем в силу этого колдовства верят даже некоторые военные и полицейские, что сыграло определенную роль в конфликте. Також повстанці Камуїни НСАПО змушують неповнолітніх бойовиків чинити ті самі злочини, що скоюють самі. Експерти вважають, що ці діти – загроза для суспільства і можуть стати бомбою уповільненої дії. Эти дети видели столько ужасов. Им нужна особая, целеустремленная и долгосрочная помощь. Тогда у них появится будущее. ООН закликає владу Демократичної Республіки Конго покарати всіх винних у військових злочинах у Касаї. За останній рік конфлікту там було вбито 5 тисяч осіб. 1,5 мільйона мирних мешканців були змушені залишити свої домівки. До 2020 року Євросоюз планує розмістити на своїх зовнішніх кордонах до 10 тисяч прикордонників. Про це повідомив голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Він також наголосив на необхідності розширення мандату прикордонників переважно шляхом надання повноважень діяти в третіх країнах. Однак це буде можливим лише за умови згоди цих країн. Голова Європейської комісії зазначив, що умов згоди третіх країн потрібно дотримуватися і в центрах, що займатимуться прийманням емігрантів. Створити їх планують в Північній Африці. Економіка США зазнає суттєвих втрат у разі ескалації торгового протистояння з іншими країнами. Про це йдеться в доповіді рейтингового агентства Fitch. Аналітики вважають, що в разі обміну торговими обмеженнями США можуть зіткнутися із шоковим сценарієм, у наслідок якого імпортні ціни на окремі товари для американців зростуть на 35-40%, що в підсумку призведе до прямої втрати ВВП Сполучених Штатів приблизно в 0,5%. Також у доповіді наводяться різні сценарії подальшого розвитку торгового конфлікту, ініційованого адміністрацією Трампа. В агентстві зазначають, що у відповідь на нові імпортні мита Китай, ЄС та інші ключові торговельні партнери США зроблять подібні кроки. Головний економіст Fitch Ratings Брайан Колтон зазначає, що якщо погроза адміністрації президента США про введення додаткових мит на китайські товари обсягом 200 мільярдів доларів будуть реалізовані, Китай введе дзеркальні тарифи на американські товари на майже таку саму суму – 188 мільярдів доларів. За оцінками аналітиків, через введення мит у розмірі 25% на автомобілі іноземного виробництва можуть зазнати краху переговори США з Канадою і Мексикою в рамках північноамериканської зони вільної торгівлі нафта та виходу Вашингтона з цієї угоди. Дороги пакистанського міста Лахор перетворилися на річки. Тут пройшла найсильніша майже за 40 років злива. Мы в дороге уже два часа. Два часа добирались сюда от Аппермол. Обычно на такую поездку уходит 5 минут. Відомо про 6 загиблих. 4 осіб вбило дахом будівлі. Ще 2 вдарило струмом. Багато місцевих жителів звинувачують владу в поганій інфраструктурі. Куда не поедешь, везде вода. Мы расстроены. Политики из Пакистанской мусульманской лиги заявили, что превратили Лахор в Париж. Покажите им этот хаос. Нас всех здесь просто унизили. У властей вообще нет ни стыда, ни совести. Пусть сравнят это с дорогами около их домов. Настроили себе дворцов и живут как короли. Должен же быть предел этой несправедливости. В деяких місцях вода розмила ґрунт, утворилися провали.
Этот провал образовался неожиданно. Это был несчастный случай. Слава богу, никто не пострадал. Наша команда работает здесь с утра. Мы также создали специальные комиссии, чтобы установить причину происшествия. За добу в місті випало рекордні 214 міліметрів опадів. Такого не бачили тут 38 років. У Пакистані сезон дощів. І, за словами метеорологів, зливи в регіоні продовжаться.